Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Він запитав, чи наполягає сторона відповідача на клопотанні про залишення справи без розгляду. Много судового засідання було залишено без руху позовну заяву. Надано строк на усунення недоліків. Позивач подала заяву, де обґрунтувала причини пропуску. Ознайомлення. Наполягаєте на клопотанні про без розгляду залишення? Наполягаєте з тих підстав, які навела позивачка у своїй заяві. Суддя заслухав пояснення сторін. Чим порушуються права позивачки, коли скасовані містобудівні умови, які видані не їй, а видані юридичній особі? Тобто, які права та інтереси саме Мамчак Юлії зачіпаються тим, що скасовані одні містобудівні умови і видані інші? Тобто, вона згідно з тим, її права не будуть порушені, коли буде вестися будівництво готелю з закладом громадського харчування, при тому жодним чином не зачіпаються її права. А якщо це буде вулична академія спортивного здоров'я комплексу, то це порушується її права та законні інтереси, ніби на зелену зону. Позивачка неодноразово зверталася до органів виконавчої влади, правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування з приводу законності чи незаконності будівництва. Тому ми вважаємо, що це є достатньою підставою для поновлення строку звернення до адміністративного суду. Ми вважаємо, що будь-яке будівництво на території Тернопільської міської ради, яка є власником землі, може порушувати права жителя цього ж міста, зокрема міста Тернополь. Заслухавши пояснення сторін, головуючий суддя Андрій Баранюк відмовив стороні відповідача у задоволенні клопотання про залишення справи за позовом Юлії Мамчак без розгляду. Після перерви представник позивача Юлія Мамчак Валерій Муж заявив клопотання про призначення експертизи проекту землеустрою щодо відведення та цільового використання земельної ділянки в парку Національного відродження. Просимо суд постановити експертові наступні запитання. Чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок 2012 року? Чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» закладу громадського харчування цільовому призначенню земельної ділянки за кадастровим номер міститься в клопотанні? Зачитувати не буду. Чи відповідає проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок та його затвердження вимогам земельного законодавства та іншим нормативним документам з питань землеустрою та землекористування? Якщо не відповідає, то в чому полягають невідповідності? Чи відповідає фактичний порядок користування земельною ділянкою правоустановлюючим документам на дану земельну ділянку та вимогам нормативно-правових актів з питань землеустрою та землекористування? Сторона відповідача заперечувала. Це є питання експертизи, чи яке функціональне призначення земельної ділянки, чи відповідає. Це є відповідні класифікатори. Заслухавши сторони, суддя Андрій Баранюк оголосив рішення надати час для підготовки представникам відповідачів Тернопільської міської ради відповідей щодо поставлених експертам запитань. Суд відкладає за справи на 11.30 хвилин 28 грудня. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини.